Питання України залишаться пріоритетними для парламентської асамблеї НАТО. Про це сказала президент асамблеї Раса Юкнявічана на зустрічі з українським прем'єром Володимиром Гройсманом. Литовський політик обійняла посаду в вересні цього року, і візит до України став одним із перших для неї. Володимир Гройсман привітав її з призначенням і підкреслив, важливо, що посаду голови асамблеї обіймає представниця дружньої до України Литви. Україна – частина європейського цивілізованого демократичного світу. І насправді сьогодні ми відстоюємо це право зі зброєю в руках. І протистоїмо агресії Росії. Ми розуміємо, що наше основне завдання – це домогтись миру. І цей мир має відбутись в тому числі шляхом відновлення українських кордонів і відновлення територіальної цілісності.